Акваторія Південного Бугу. Ця рекреаційна зона знаходиться у Варварівці. Зараз тут працюють 4 бійці 10-го гірничо-рятувального загону. Водолази готуються та вдягають спорядження. Ділянка, яку розчищують, визначається лінією буїв. Це або глибина більше 175 см, або відстань 50 метрів від берега, коли пляж мілководний, як на цій ділянці скверу Вербочка. Якщо не відповів, ще раз зробив. Зрозумів. Обратно. Тоді вже зберегти ділянку. Тут це все, це пляшки. Дуже часто биті пляшки. Ви можете побачити, що свіже скло, яке ще не обробилося водою. Воно дуже небезпечно, тому що проштовхнути ногу можна дуже глибоко і доведеться звертатися просто до лікарів. Багато каміння накидають, кирпичів, плитки тротуарної. Де вони її приносять, я її не знаю, але дуже багато трапляється такого. Багато є і риболовних знарядь, тобто і гачки попадаються, як пралимо дно річки, то трапляються і снасті, ну це не факт, що воно тут загубилося, його намити могло. Щоб це сміття опинилось не в ногах відпочиваючих, а на сміттєзвалищі, до чистки дна й залучають підводників. Для комунікації між водолазом та сушею застосовують сигнальний кінець, який додатково відіграє роль страхувального тросу. Ну так, оце. Ну, щоб ти на якорний кінець і запутався, і ще і катер буде. Ну, взагалі всі водолазні роботи производяться. Звісно, всі водолазні роботи виконуються не менше, ніж трьома людьми. Є працюючий водолаз, є забезпечуючий водолаз, який стоїть на сигнальному страхуючому кінці. І страхуючий водолаз – це другий водолаз, він так само перевіряє своє спорядження перед спуском. Він знаходиться в костюмі і за необхідності він допомагає. Виловлювати та знаходити небезпечне сміття на мілині можна без аквалангу. Але такі піші заходи рятувальники виконують у гідрокостюмах та у спеціальному взутті. Окрім зачистки дна, його і виміряють. Точніше, перевіряють глибину на різних місцях пляжу. 80! Є, прийняв, 8. Що, хороший? Ще один раз. Всього в Миколаєві три офіційні міські пляжі. Стрілка та Прибій в центральному районі і Чайка в Корабельному. Аварійно-спасательним отрядом по договору з департаментом. Аварійно-рятувальним загоном, згідно договору з департаментом ЖКГ, здійснюється обстеження пляжу в сквері Вербочка. Це буде пляж Прибій, і в подальшому будуть обстежені Чайка та Стрілка. По намиву будемо працювати з підприємцями, вони також мають провести водолазні обстеження. Відкриття пляжного сезону в місті заплановано на 1 червня. Тоді на пляжах міста з'являться буйки, рятувальні пости та інші необхідні елементи та об'єкти пляжної інфраструктури. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.